Доброго дня. Про що ви думаєте, коли чуєте про біженців, переселенців, окупацію, агресію, зелених чоловічків, зруйновані будинки, вбивства і катування? Напевне, ви відчуваєте, як щось стискується у вас всередині, як кров починає рухатися швидше у ваших венах. Напевно, ви згадуєте Крим і Донбас. Ви згадуєте наших воїнів, які загинули в російсько-українській війні. Згадуєте їхніх дітей, які навіки залишилися сиротами. Ви згадуєте мільйони тих відірваних з власної землі людей, які залишилися без житла і майна. Або просто згадуєте історії своїх рідних, близьких, знайомих, які приїхали з Криму, Донецька чи Луганська. Ви знаєте, я маю аналогічні відчуття, і, напевне, тому, що я сам переселенець, якщо говорити юридичною мовою, внутрішньо переміщена особа. У 2014 році я вважав себе успішним прокурором. За 4 роки роботи у Донецьку я переріс з чужинця, який приїхав із Хмельниччини в тоді невідому мені Донеччину, до рівноправного колеги, який у свої досить таки юні 26 років, нікого не знаючи, став заступником начальника відділу в одній з найбільших прокуратур України. У мене тоді була вагітна дружина, прекрасна робота, я мріяв про своє перше житло. І якщо озиратися туди-назад, ви знаєте, напевно, я був досить щасливою людиною. Але у 2014 році в моє життя, як і в життя багатьох людей, увірвалася війна. Війна, під час якої я їздив на роботу в одному тролейбусі з озброєними бойовиками і при цьому ховав свій флеш-носій з робочою документацією у свій кросівок, для того, щоб ніхто не здогадався, що я прокурор. Я їхав у конспіративний наш офіс, який ми вийняли своїми колегами, на заводі «Точмаш» недалеко від Донецького аеропорту. Знову ж таки, щоб ніхто не дізнався, що ми прокурори і працюємо. А потім почалися викрадення наших колег, кидання їх на окопи, вбивство співробітника, з яким я працював в одному відділі, і видача тіла його матері. Далі евакуація з Донецька, переїзд до Маріуполя, де відверто не всі мешканці були раді донецьким і не дуже радо здавали житло для нас. Потім був прорив росіянами кордону біля Новоазовська, чергова евакуація за останні сімейні гроші моєї сім'ї з маленьким півторамісячним немовлям на рідну мені Хмельниччину. Відвісивши свою сім'ю, я повернувся назад на Донбас і продовжив працювати. Тоді так складалося, що буквально за тиждень я міг міняти декілька місць своєї роботи, переїжджаючи від одного населеного пункту до іншого через дві області. При цьому ночував в заводських гуртожитках завдяки людям, які випадково зустрілися в моєму житті і які допомогли мені з цим. Але скрутне матеріальне становище і неможливість забезпечити нормальне життя для моєї дружини і маленької дитини змушувало мене щось змінити в цьому житті. І от одного разу мені зателефонувала моя колега колишня і запропонувала працювати в прокуратурі Криму у Києві. Я дуже сильно здивувався і, напевне, здивувався, ви, так як і ви зараз, якщо ви вперше чуєте про прокуратуру Криму та ще й у Києві. Мені тоді взагалі видавалося нелогічним, як будуть ці люди, прокурори, працювати з людьми, збирати докази без доступу до території. Феномен, який не вкладався в моїй голові, але тоді я прийняв цей виклик. Коли я приїхав до Києва, я побачив прокуратуру Криму в напівзакинутому приміщенні цеху на заводі «Арсенал». Вона чимось тоді
нагадувала мене, тому що вона теж була закинута в невідоме місце з понівеченою долею і з невідомим майбутнім. Коли я почав працювати в цій прокуратурі, я зрозумів, що російська агресія в Криму не зовсім сильно відрізняється, а точніше майже нічим не відрізняється від того, що я бачив у рідному моєму серцю Донецьку. За виключенням, мабуть, активних військових дій. Щоденні затримання, вбивства, викрадення людей, знищення і націоналізація майна, обшуки о 5-й годині ранку, притягнення людей до відповідальності за ті злочини, які вони не вчиняли, етнічна і расова дискримінація. Все це було єдиною політикою держави-окупанта, яка була така ж і на Донбасі. Знищити все українське, змінити демографічний склад населення, колонізувати Крим та перетворити його на військовий плацдарм. І хоч наші прокурори усвідомлювали все це, вони не знали, що з цим робити, як кваліфікувати ці дії і як діяти далі. І відверто не тільки прокурори. Весь державний апарат у той час не розумів, що робити зі збройною агресією. Він не був готовий до цього, і через це не приймалися швидкі, правильні і раціональні рішення. Це досить добре було видно по прокуратурі Криму, коли злочини, які вчинювалися Російською Федерацією в Криму, могли документувати люди, яких можна було порахувати на пальцях однієї руки. Але при цьому ми мали великий, роздутий, нікому не потрібний адміністративний штат стосовно нашого обслуговування. Але при цьому ми не мали ні комп'ютерів, ні паперу, ні звичайного канцелярського приладдя, самого найнеобхіднішого, що треба для роботи. Що вже говорити про нас, якщо тоді і не було ні кримської поліції, ні СБУ, які повинні були розслідувати ці злочини. І Генеральна прокуратура на той час спрямовувала всі наші кримінальні провадження з кримської тематики в різні органи досудового розслідування – від Львова до Запоріжжя. Але, напевне, вершиною всього цього було те, що громадяни України, мешканці Криму чи переселенці, вони не могли до нас потрапити, не могли звернутися до нас своїми проблемами, тому що наша прокуратура, як я говорив, знаходилася на режимному об'єкті, на заводі «Арсенал». І мені здається, що це було просто надзвичайно жахливо. Ми були безпорадні, але робота трималася на ентузіазмі оцих людей, про яких я вам говорив, які розуміли, що таке Крим, і бачили, що таке війна. Але так не могло тривати вічно. І у 2016 році у нас оновився керівний склад, а з ним і підходи до роботи. Ми оновили і персональний склад наших працівників. І вже не трималися лише на тому ентузіазмі. В нас була єдина ідея, яку розуміли всі. В той час ми чітко усвідомлювали, що громадянське суспільство на дві голови вище, ніж ми. І не тільки у справах будівництва держави і комунікації в різних процесах, а в тому числі і документування тих злочинів, які відбуваються в Криму. І тоді, у 2016 році, відверто мені, як прокурору, і я впевнений всьому моєму колективу, було за досить сміливий крок звернутися до громадських організацій, тому що ми могли почути дуже багато чого неприємного. Але, на наше щастя, громадські організації відгукнулися до нас. Вони протягнули нам руку підтримки, і завдяки цьому ми отримали ті матеріали, які були вакуумом для нас. А крім того, вони запропонували нам підтримку у вигляді своїх юридичних команд. Через деякий час ми зверталися до посольств західних країн. І ми отримали підтримку у вигляді юристів-міжнародників з Сполучених Штатів Америки, Канади, Данії та Великої Британії, а також багатьох інших. І саме ці юристи-міжнародники пояснили нам, що практично вся діяльність, якою ми займалися, і вся кваліфікація є неправильною.
Виявляється, це не ті злочини, до яких ми звикли з вами, про яких ми чуємо в ЗМІ, по телебаченню, в соціальних мережах, і ті, які звикли розслідувати прокурори. А виявляється, це воєнні злочини та злочини проти людяності, злочини міжнародного характеру. За такі злочини свого часу притягувалися керівники гітлерівської Німеччини на відомому вам Нюрнберзькому трибуналі. Також політичні діячі Югославії за ті безчинства, які вони творили у тій країні, починаючи з 91-го року. В Україні ніхто цим не займався. І, напевне, найгірше було в тому, що в нашій країні було мало юристів, які з студентської лави знали, що таке міжнародне гуманітарне право та міжнародне кримінальне право. А це була основа, на якій повинна була будуватися прокуратура. І тоді ми почали вчитися, як студенти, щодня, зранку і ввечері. Паралельно ми вивчали англійську мову для того, щоб розуміти рішення і судову практику міжнародних трибуналів, тому що саме цією мовою написані ці рішення, а також юридична практика різних юридичних науковців. Але ми не тільки будували свою прокуратуру. Паралельно ми відновили діяльність Кримської СБУ та Кримської поліції. І це вже стало схоже на щось, як цілісну правоохоронну систему. Також я вже згадував про доступ громадян до нас, і ми розуміли, що цей доступ – це основний ключ до того, як ми будемо розслідувати ці невідомі ще тоді для нас злочини. Ми розуміли російську пропаганду, розуміли блокування різних інформаційних ресурсів, які були в Криму. Ми також усвідомлювали той рівень недовіри, який був на той час до прокуратури. І ми почали змінюватися. Ми створили форму для анонімних звернень. Ми запровадили мобільний зв'язок, інтернет-зв'язок, відеозв'язок на всіх доступних месенджерах. Ми адаптували наш сайт з роз'ясненням прав людини і обов'язків держави-окупанта. Ми створили свою Facebook-сторінку, створили телеграм-канал, і відверто ми роздавали листівки на КПВВ для того, щоб люди знали, що є ми і є громадські організації, які готові їм допомогти. І якраз ці громадські організації також були тим містком, які зв'язували нас з людьми в Криму. Бо громадські організації спочатку повірили нам, а тепер вони переконували мешканців звертатися до нас. І так, за маленький період часу нашими партнерами стали відомі в Україні, а я впевнений і в світі, громадські організації, як Українська Гельсінська спілка з прав людини, КримСОС, Кримська правозахисна група, Регіональний центр з прав людини, Зміна, медійна ініціатива прав людини та багато-багато інших, яких довго буде перелічувати. І всі ці вжиті заходи комунікації з ГО і громадянами дали нам у перший рік роботи 2100 звернень, які надійшли з Криму. Ми отримували буквально автобусні тури з Криму до нас. Люди приїжджали для того, щоб прокурор їх допитав і встановив ті всі факти, які відбуваються в Криму. Мабуть, варто сказати ще про те, що нам завдяки цій комунікації вдалося встановити 4000 судових рішень про позбавлення наших громадян права власності, тому що Російська Федерація вважала, що в ці доокупаційні часи Україна незаконно надала у власність чи то земельну ділянку, чи то будинок, чи щось інше. Ми встановили 1000 судових рішень, які підтверджували факти видворення наших громадян з Криму, з їхньої домівки, лише через те, що вони відмовилися отримувати російське громадянство. Ми встановили 34 тисячі наших юнаків, які були примусово призвані до лав Збройних сил Російської Федерації
під приводом можливого їх переслідування на окупованій території. Сотні осіб, які були переміщені для відбування покарання, в тому числі і в політичних кримінальних провадженнях у далекі регіони Росії. І сьогодні ми маємо у наших національних судах кримінальне провадження стосовно працівників СБУ, колишніх працівників СБУ, які так хотіли сподобатися російській владі, що не грабували будь-якими способами катувань і тортур стосовно наших громадян. Стосовно суддів, які засуджували наших журналістів за їхні публікації, що Крим та Донбас – це Україна. Ми маємо кримінальне провадження стосовно осіб, які створювали дитячі табори, які пропагували ненависть у цих дітей до України та здійснювали їхню мілітаризацію. Що вже говорити про велику кількість учасників так званих самооборон, народних дружин чи державних зрадників. Але ми не зупинялися і продовжували далі. Ми розуміли те, що обмежуватися національним судочинством буде досить мало. І ми розуміли, що треба рухатися в сторону міжнародного правосуддя, яке визнане всім цивілізованим світом. Ми перші серед органів прокуратури і правоохоронної системи, хто звернувся до Міжнародного кримінального суду, найвищої інстанції у сфері кримінального судочинства. І 12 наших інформаційних повідомлень, які ми направили разом з громадськими організаціями і з тими ж згаданими юристами-міжнародниками, минулого року приблизно у цей же час змогли переконати прокурора Міжнародного кримінального суду про вчинювані воєнні злочини та злочини проти людяності в Криму. І сьогодні ми з колегами чекаємо на початок нашого Нюрнберзького трибуналу стосовно окупантів. При цьому ми пам'ятали, як колись нам простягнули руку допомоги наші громадські організації. І тому ми всіма силами намагалися допомогти іншим органам державної влади, які здійснюють правову війну проти Російської Федерації. І мені досить приємно було читати в рішенні Європейського суду з прав людини у справі «Україна проти Росії щодо Криму» згадку про прокуратуру Автономної Республіки Крим. Ми допомагаємо нашим колегам повернути до України унікальне для нашої держави скіфське золото. Ми намагаємося притягнути до Російську Федерацію до відповідальності за заборону меджлісу кримсько-татарського народу, представницького органу кримських татар, який заборонений окупантом на його власній землі. Напевне, бо сильніше за все нам варто пишатися тим, що ми працювали над звільненням наших політв'язнів. Ви, напевне, згадаєте ситуацію з захопленням 24 моряків і їхніх кораблів у Керченській протоці у 2018 році. І ми також допомагали в цьому. У 2019 році прокуратура Криму і її модель, про яку я вам щойно розповів, стала основою для побудови спеціалізованого департаменту в Генеральній прокуратурі. І тепер цей департамент уособлює всю кримінально-правову політику, яка здійснюється в нашій державі. Паралельно були створені підрозділи в Донецькій, Луганській обласних прокуратурах. І тепер воєнні злочини та злочини проти людяності розслідуються не тільки стосовно Криму, але й стосовно Донбасу. І, напевно, ви можете згадати нещодавні приклади, успіхи наших колег стосовно затримання катів із так званої тюрми ізоляція, про успішні результати розслідування і співпраці ситуації зі збиттям літака MH17, Іловайської трагедії та багато чого іншого. Сьогодні наша прокуратура виросла із закинутого на цеху заводу «Арсенал» нікому не потрібного органу і інституції до гравця, який запровадив окрему лінію кримінальної юстиції щодо розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Ми побудували ту систему, яка
зараз стала звичною для нас. І Генеральна прокуратура, спеціалізований підрозділ, і в наших областях. Ми вийшли на міжнародний рівень і довели там теж небезпідставність юридичної кваліфікації цих подій нашими прокурорами. Але ви знаєте, напевне, найголовніше тут інше. На початку своєї розмови я вам говорив про людей. Людей, які знають, що таке війна і що таке окупація. Мільйони людей, мільйони жертв збройного конфлікту. І саме доля цих людей здійснює заклик на справедливість. Сьогодні, розслідуючи ці кримінальні провадження, ми вселяємо надію в цих людей, що ця справедливість буде відновлена. Будуть відновлені їхні права, а винні будуть притягнені до відповідальності. Вони отримують право на правду. І сьогодні задля цього ми працюємо. Не покладаючи рук, кожного дня ми віримо в себе, в свої сили, наших колег, наших партнерів і в нашу країну. Дякую вам.